пограємо інакше трошки. Ви завжди звикли вести трансляції, а тут я покерую з вашого дозволу, так? Дякую. Сьогодні річниця, ну не сьогодні, коли народилася взагалі академія? Дякую. Насправді, перше, є декілька дат, да? Тому що ідея виникнення взагалі академії виникла на пленері, тоді, коли ми з моїми колегами-художниками так, малювали Україну. Є така дуже гарна організація під назвою «Світ очима художників». І ця організація возила художників по Україні, і ми малювали. Це було 5 років тому, наприклад. Так? І якось ми сиділи на пленері і розмовляли з колегами, і так, це було б цікаво. Да? Тобто це вже було десь, мабуть, що років 5, так? А саме перше відео, коли вже ми вирішили таку ідею якби в життя ввести, то створили в Києві студію, і митці почали приїздити в студію, і ми почали записувати майстер-класи, тобто вже планувати. А перше відео було... Ми почали зйомки, це було 11 листопада 2020 року. Так, тому якби 4 роки, да? Ми рахуємо. І насправді це така, ідея, вона сподобалася нашим митцям, да? І почали створювати майстер-класи. Так. І далі був ковід. Саме кризи впали на ваш так. І якраз якби багато людей, ви знаєте, ми всі знаємо, не виходили і мали таку змогу зустрічатися з митцями, отримувати новий досвід. Тому ось так. Актуально вийшла ідея, правда, пані Світлано? Дуже актуально, дуже вчасно вийшло. Якраз. Так. Ви знаєте, ніколи не буває там вчасно чи невчасно. Коли та ідея виникає, дуже правильно дати їй життя, не зупинити, а дати їй життя. І я, до речі, хотіла трішечки сказати ще, я сама митець, я художник, якби маю дипломований художник, але сама розпочала малювати, я ніколи не малювала. Я людина, яка займалася все життя своє бізнесом. І малювання то було як хобі. І зараз, мабуть, всіх здивую. Підозрюючи. Так. І хочу це сказати, щоб люди це почули, тому що багато людей пишуть нам, що я не вмію малювати, ніколи не тримала олівчика в руках, чи малювала тільки в школі, наприклад. Коли народився мій син, я йому, вже йому було 4 рочки, наприклад, я працювала в дитячому світі на Метродарниці, це Київ, і купила йому, придбала йому таку розмальовочку, знаєте, ото як по номерам. А вже ж діти, їх надовго не вистачає, він там щось помалював. І хто закінчує? Мама. Мама закінчила. То мама перемалювала всі малюнки, які були в дитячому світі, які були запропоновані. Розумієте? І я багато працювала. Приходила додому і ввечері, вже коли всі лягали спати, сідала і ото розмальовувала до 3 годин, до 4 годин ранку. Розумієте? Але оце якби такий початок. Саме, як я почала малювати. Повернулися, до малювання більше. Але надалі, коли вже
хотіла обрати картину для свого будинку, так? Дуже багато ходила на Андріївський узвіз, по галереям, дивилася і не могла ніяк підібрати, да, саме от те, що мені подобалось. Ну, так як смак є, да, те, що подобалось, мені було трошки задорого, да, наприклад. От, і якось художниця мені сказала, то всі намалюй сама. Я намалюй сама. Але якось той час пройшов, в журналі я побачила якусь картинку, яка сподобалась мені, могла підійти до мого інтер'єру, да, моєї квартири. Я її намалювала. От, і намалювала, і після того якось так, ну, от, приходили гості, да, друзі, так, цікава картина, ну, і ніхто не вірив, ну, як не вірив, тому що знали, що я не малюю, що це намалювала я, але після цього я почала цікавитися і ходити на майстер-класи, на уроки до художників. От. І це було як хобі, знаєте. Тобто я собі працювала, ніколи себе не позиціонувала як художниця. Так? От. І ну, я собі малювала, там, дарувала ті роботи своїм друзям, ну, якби не ставила це як на показ, да? Да, на бізнес, чи ну не знаю, як правильно сказати. От, але так сталося. Да? Десь 15 років то було моїм хобі. Да? Я ходила, навчалася. От, і був такий час, коли мій чоловік працював за кордоном. От, і кажу, за кордоном то була то була Москва тоді. От, ну, так як він працював, да, я собі сиділа там вдома, малювала, але я думаю, ну, хочеться чимось займатися. Я там погуглила навчальні заклади, пішла запитати, да. От, мені сказали, приходьте, будь ласочка, і покажіть свої роботи. От, ну, а вже ж я взяла свої роботи, да, принесла їм, от, і вони мене зарахували на другий курс. Да, от бачите, зазвичай люди кажуть, що це чудово, да? А для мене то було не чудово, тому що я хотіла розпочати з самих азів. Розумієте, я хотіла оту штриховочку олівчиком робити, да? Тобто знати ази, тому що я розпочала зразу з живопису, да? От то було моє хобі. От, але ну, так як чоловік працював, да, і я там все вдома зроблю, і тобто я там жила. Могли собі В тому навчальному закладі вже багато викладачів мене знали, дозволяли мені приходити в майстерні. Я собі приходила, там сідала біля якогось натюрморту і малювала. От, і вже стала в свідомому віці, да, ну, якби дипломованим художником. Да, і вже після цього всередині з'явилося, ну, таке, ну, якби впевненість, відчуття, мабуть. що ви можете це робити, так? Так, так. От. І ще такий один момент, от це мені насправді надало впевненості, да, коли я захищала диплом. От, там, ну, а вже ж на початку була промова, я презентувала свої роботи, да, і потім члени журі, викладачі, да, кожен ну, казав свій відгук. От, і перша людина каже, перед нами стоїть художник. Тут, ну, це вже виставкові роботи, ви вже можете їх, ну, приймати участь у виставках, ну, нема чого більше сказати. Я плакала, знаєте. Ну, це потрібно було, тому що, ну, коли колеги, яких ти поважаєш, да, про тебе таке кажуть, то, ну, якби впевненість з'являється. От. І я насправді хотіла розповісти цю історію тільки задля того, щоб люди знали, да, що ніколи не пізно розпочати. Якщо маєте бажання, і якщо щось вам подобається, чи то малювання, чи то
творчі, да, якісь моменти, не бійтеся, починайте і отримуйте задоволення. Дякую. Прекрасно. Так, вже... Я думаю, так, і приклад, і побажання, тому що дійсно починати потрібно тоді, коли хочеться. Якщо зараз хочеться, це значить саме той момент, коли воно потрібно і саме час робити. Пані Світлано, а з приводу от академії, ви є викладачем, до речі, в академії чи ні? Так, да, я також маю в академії такий марафон. Да? Марафон називається «Знайомство з м'яким матеріалом». Це такий якби міні-курс, да, де я пояснюю, як працювати саме з матеріалом. Починається, ми там малюємо одну квітку, протея, це моя улюблена квітка, тому і ми її малюємо. От, розпочинаємо малювати сангіною сепією, тобто 2 кольори. Да? От, і насправді в кожному навчальному художньому закладі на першому курсі вже починають робити такі роботи, тому що вони розвивають дуже гарну уяву, світло, тінь, розумієте? От, і надалі там вже підключається пастель, тобто кольоровий матеріал, і також, реклама мого марафону. Також ми там, я показую, як можна малювати на ватмані, да, на папері пастельному, на амбразивному папері також. Да, тобто, насправді, я пам'ятаю... Запрошую. Так. Пам'ятаю час, коли люди, які хотіли малювати, шукали художників, до кого можна було б звернутися, тому що вони самі собі пробували малювати, але навчати ще не готові були йти в академію, там, на якісь навчання на тривале, так, офіційне, так би мовити. Але вони хотіли якогось курсу, але курсів не було. Потрібно було тільки знайти художника, який навчав, який би міг тобі передавати знання. А на сьогоднішній день я так розумію, що Open Art Academy якраз це та платформа, де люди можуть зайти, подивитись види курсів, так, чого навчають. Розкажіть трішки про те, як побудована сама платформа. Дякую. От, поки ви розповідали, да, я ще хотіла б ще одну тему і перейти до академії. Да? Дивіться, я є куратором Open Art Academy. Я розповіла свій досвід, да? Тому що я насправді ходила вживу, в майстерні, да? І то був пошук, тому що один викладач вміє гарно малювати, але не вміє гарно пояснювати, розумієте? Наприклад, да? Другий взагалі ходяча енциклопедія, да? І ото був такий шлях пошуку, да? От я туди пішла, ні, ой, туди пішла, о, це подобається, да? От, і насправді, коли ми створювали кожен курс, да, маючи цей досвід, да, пошуку викладачів, ми методично розробляли кожен крок. Да? От, і щодо академії, да? От ви можете... Давайте розкажіть про викладачів тоді спочатку. Кого ви запрошуєте викладачами, а тоді вже про структуру, про попередні запитання. Добре. Кого ви запрошуєте викладачами? Так, ось ви кажете, що це важливо. Викладачами в нас викладають в академії насправді люди, які викладають. Художники, які викладають. От перший курс, да, ми почали записувати з моєю подругою, чарівною жінкою, неймовірною художницею
і ну, талановитим викладачем, тому що коли вона розповідає, да, це доступно, немає ну, якихось складних слів, розумієте? І так от як по поличкам розкладує, ти собі послухав, і так, о, точно, да? Ну, от, тому в академії працюють, викладають викладачі і художники, так, і майстри. Я відповіла вам? Так. Мгм. Тобто люди, яким можна довіряти і на яких можна йти і навчатися разом з ними, так? Так, так. І до речі, да, в академії є дуже багато безкоштовних майстер-класів на сайті. От коли ви зайдете на сайт openartacademy.com, він там у нас закріплений, да, під шапкою профіля, ви можете натиснути і вас зразу перенесе. От, і там є такий відділ, ну, як підвідділ, да, безкоштовні майстер-класи. От, і всі викладачі, які викладають в академії, да, надають безкоштовні майстер-класи, це, ну, як є обов'язковою умовою, наприклад, от вам, Таїсія, там цікава ця тема, да, і ви хотіли послухати, да, чи будете ви чути цього викладача. Да? От, записуєтесь на безкоштовний майстер-клас, да? Мгм. От, і тоді, ну, якось так, ну, вже з'являється Буває. розуміння, да, знайомство і розуміння, чи подобається викладач, чи чуєте ви його, чи хочете ви надалі з ним, да, мати справу, переймати його досвід. От, і насправді рекомендую, да, тому що е, крутезні безкоштовні майстер-класи, да, от, і так як художники, і це порада ну, всім, да, якщо ви починаєте малювати, от, то робіть це частіше, да, ну, кожен день. Художникам кажуть, що потрібно малювати кожен день. Да? От, але ну, там, ну, не знаю, може не у всіх є такий час, да, і частіше малювати. І саме в академії на безкоштовних майстер-класах ви можете поставити свою руку також. Розумієте, там обрати сьогодні те помалювати, завтра те. От, Обрати техніку, яка подобається найбільше, так? Стиль, який підходить, який зачепить десь душу. так, а вже ж, і це є показово. Також на кожному курсі ми стараємося приєднати, да, ну, на сторінці курсу стараємося приєднати відео, да, від викладача, який викладає, ну, той курс, який вас зацікавив, да, щоб також була змога побачити, по-перше, роботи, да, які робить художник, як він пояснює, да, тобто і так також можна познайомитися. От, і, до речі, ну, от, є безкоштовні майстер-класи, є марафони, є челенджі, є майстер-класи, є дуже серйозні курси, на яких обов'язковою умовою є створення дипломної роботи під керівництвом викладача. Розумієте? Тобто, да, Так. так, так. І ну, це дуже важливо, тому що от, коли ти проходиш курс, ну вже такий серйозний, наразі я там кажу вам, Петриківський розпис від А до Я, да? От, і там наприкінці обов'язкова умова створити авторську свою роботу, виставкову вже, розумієте? Так, під керівництвом викладача, а вже ж, тому що ну, в кожній картині, да, є не тільки фарби, там, квіточки, да, є композиція, є колористика, техніка виконання. Да? Ну, це все дуже важливо. І протягом, да, навчання ставиться рука. Да, от викладач завжди, студент має зворотній зв'язок.
з викладачем, да? Є змога задати запитання. Малюється, наприклад, після майстер-класу, да? Малюється робота, фотографується, надсилається в академію, да? Якщо мають студенти якісь запитання, також да, задають ті запитання, і викладач пояснює, розумієте? Пані От, це Світлано, насправді коли виставкова робота, коли готується, то потім є шанс десь взяти участь реально у виставці людині, яка підготувала таку роботу. Тому що шкода, напевно, намалювати таку виставкову, підготувати, вкласти працю і потім покласти просто десь, не знаю, ну в шухляду навряд, хоча б на стіну вдома повішати. клас. Дякую. Так. Так, і для митця дуже важливо приймати участь у виставках, тому що ну, коли ти малюєш, робота виглядає ну, так. Да? Коли робота висить в виставковій залі, це зовсім по-іншому. Да? І цей досвід також має бути. В академії ми створюємо конкурси. От, наразі вже було проведено 3 конкурси з Петриківського та Самчиківського розпису. Неймовірні роботи надсилали люди. От, я тільки якби спостерігала, да, а оцінки ставили члени журі, поважні члени журі, да, вже майстрині, от, які розуміються. От, також ну, дуже вдячна нашим партнерам, які підтримують да, популяризацію саме нашого народного розпису, які надають потім чарівні подарунки переможцям. Так, це... на майстрів з подарунками. Це насправді, ну, я дуже дякую, і це дуже приємно, що академію підтримують. Да? Це наша виробник скажіть, художніх матеріалів, компанія Росса. От, дуже часто вони нас підтримують і дарують і викладачам, да, надають фарби да, для малювання, і потім переможцям. От, також надають художні матеріали для майстер-класів, які ми проводимо на виставках. І от, до речі, да, після конкурсу обов'язково проходить виставка вживу. Да? І ось в нас 14 серпня було оголошення переможців на конкурсі Самчиківського і Петриківського розпису. Назва така чарівна, також пташка «Вісник добра». От, і роботи переможців поїдуть по Україні. Перша виставка відкриється в Києві, да, в моїй улюбленій бібліотеці насправді. От, друга, потім після бібліотеки буде місяць експонуватися, будуть роботи, тому, будь ласка, слідкуйте, ми будемо все анонсувати і запрошуємо ну, всіх бажаючих прийти і подивитися на роботи вживу, не тільки онлайн, так? Далі, після бібліотеки, ця виставка поїде в Кропивницький, в музей мистецтв. Прекрасний шлях. То коли поступово ось таке зростання відбувається, воно безстресово. Тобто починаємо з бібліотеки, потім вже йдемо вище, музей і так далі. Чудово. Так. Наступна локація, да, яка запланована, це буде заповідник Тараса Григоровича Шевченка. Так, тобто це от відповідь моя ну, щодо виставок да, і конкурсів. Прекрасно, чудово. Розкажіть, будь ласка, про... Ми живемо в період війни, так? В період стресу постійного, і в першу чергу всі зосереджені на тих новинах і подіях, які відбуваються. І мистецтво в цій історії під час війни. Ну, в мене є своє бачення, тому що я сама на сьогоднішній день почала малювати з початком війни і розумію, в мене є якесь певне відчуття особисте.
Але ось цікаво з вашої точки зору, коли ви вже ви залучаєте велику кількість і митців, і людей, які приходять до малювання. Як ви бачите оцей прогрес чи регрес, які люди звертаються до мистецтва? Можливо, в якісь видозміни, якісь жанри більше подобаються, якісь менше. Що відбувається взагалі в мистецтві під час війни, в наш час? Дякую. Ви знаєте, коли розпочалось вторгнення, так? Академія, якби такий, оголошення, да, дало в мережі інтернет для митців, да, і митці надали дуже багато безкоштовних майстер-класів. Насправді. І це була така ідея задля того, щоб люди, коли знаходяться, да, в бомбосховищі, діти, люди мали дозвілля, да, щоб якось, щоб вони якось відволікалися, тому що насправді це складно відволіктися від такого. Да, і наші митці надзвичайні. Вони не тільки талановиті, вони ще й мають велике серце. То справді, наразі в мене аж мурахи по шкірі полізли. І ми отримували дуже багато зворотнього зв'язку від людей, які малювали. Дякую вам. Завдяки вам я змогла відволіктися. Якихось 2-3 години, да? І людина малювала, тому що коли сідаєш малювати, ти весь в цьому процесі. Да? І ми насправді отримували дуже багато таких відгуків, да? І дякуємо вам, що ви нам пишете, да, надаєте нам зворотній зв'язок, не тільки гарний, да, і коли ви надаєте і поганий нам зворотній зв'язок, да, це більше навіть круто, розумієте, тому що завдяки цьому ми можемо рости. Да, і насправді, зараз дуже багато людей повернулися до автентичності України. Да? Багато людей почали знайомитися з нашими народними розписами. І також в Академії був такий цікавий марафон, ми створювали, ми запросили поважних майстрів. Да, і майстри, це був безкоштовний марафон. Ми дуже часто робимо такі цікаві колаборації. Да? І майстри з Петриківського розпису надали 7, здається, майстер-класів. Да? Так. І люди могли доєднатися, і там кожен день відкривався новий майстер-клас. І то було надзвичайно, тому що ми самі були здивовані, наскільки багато людей, да, приєдналося і цікавиться народним розписом. І я хочу сказати, що наразі в Академії насправді є великий асортимент пропозицій, да, з Петриківського розпису. І не одна майстриня, да, створювала, да, ці курси. Я трошки не хочу називати прізвища, да, тому що ви можете познайомитися в Академії з майстрами. Найдіть і познайомитися. Так. Тому що в нас багато митців, да, і якщо я когось не назву, то може образяться, тому я не буду, да, прізвища казати. Так. Ось зовсім нещодавно з'явився в нас цікавий проєкт «Слобожанський розпис». І майстриня України також створила курси. Да?
От, і зараз у нас вже з'явився і слобожанський розпис, і насправді ми завжди раді новим викладачам і запрошуємо вас, пишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення. От, і будемо працювати і допомагати людям зростати в їх в мріях, якби от так, мабуть, що, да? От, до речі, є для дорослих курси, також є абонементи для діточок. Да? От сьогодні в нас запитували, чи можна для дитинки 6 років, чи є у вас майстер-класи? Да, так. От, так, є майстриня, яка створила саме для діток, да, Петриківський розпис. От, і ви знаєте, надзвичайно, там приєдналася дитинка 8 років, да, ну, якби в 8 років дітки ще ну, не так ну, впевнено тримають пензлик в руках, да? От, але ну, ви не уявляєте, які чарівні роботи. Да. Взагалі платформа дуже цікава ваша тим, що можна зайти в будь-який час, коли зручно, тобто немає підв'язок до часу, до ранкової пори чи до вечірньої, немає підв'язки до того, що я маю в термін певний вкластися в марафону, так, коли потрібно тиждень пробігти бігом і на роботу, і помалювати. Тобто можна прийти, обрати людину, подивитись відео, відчути її або не відчути. Якщо відчув, купуєш курс і вчишся, і це надзвичайно прекрасно. Але, пані Світлано, от ви сказали про курси для дорослих і курси для дітей. Але я знаю, що у вас з'явились курси з дракончиками, я їх запам'ятала. Багато з дракончиками, тому що актуально було, бо для доньки якраз малювали дракончика, і я оце шукала, як то у дракончика і намалювати. Це соромно, але це я малювала. Ось, і тут дивлюсь, у вас курси дракон. Думаю, ну 100% актуально під шкільну тематику. Але знаю, що у вас є курси для школярів в допомогу у навчанні. Розкажіть про них. Так, ви знаєте, насправді перше приєднання в академії, да, це було замовлення для Київської школи. От, так, це був, здається, марафон. Ой, зараз скажу вам, як він називався, але може то не важливо. Флористичні скетчі. Да? І перше приєднання було, це було 100 діточок, да? Які приймали участь так, в цьому марафоні. Потім ми отримали замовлення від Space School, також вона знаходиться в Києві. От, вони якби замовили саме про космос. Да? І Світлана Клименко створила цей марафон. І дуже цікаво, тому що Світлана працює з кавою, малює кавою. І от так, і цей марафон був створений кавово-акварельна техніка. Да? Діти були в захваті, тому що коли розповідаєш, що можна малювати кавою або шоколадом, в них очки такі загораються. Новеньке, так. Так. І дуже активно діти малювали, і ми працюємо з навчальними закладами. Так? А вже ж, коли навчальні заклади до нас звертаються, да, для них є спеціальна пропозиція щодо прайсу, да, тому що багато діточок, і ми для чого існуємо? Да, для того, щоб навчити. От, тому школи, да, навчальні заклади, волонтерські центри також до нас звертаються, і ми співпрацюємо. Да. От. А щодо онлайн-навчання, ви знаєте, зазвичай художники кажуть, що онлайн то не альо.
не альо, тому що ну, ти не можеш підійти, да, там, взяти пензлик, там, показати саме, як потрібно робити. Да? От, але це неправда. Це неправда. Дивіться, в чому плюси онлайн-навчання? Да? По-перше, як ви сказали, ви можете долучитися в будь-який зручний для вас час. З любого куточку світу, тому що в нас ну, дуже велика географія наших студентів. Да? От, можна також, дивіться, ви дивитеся майстер-клас, відеоурок. Да? Ви маєте змогу, да, зупинити, поставити на паузу, повернутися назад, продивитися ще раз. Не зрозуміло? Повернулися, подивилися ще раз. Наразі такі ну, в нас носії, да, де можна збільшити, да, щоб подивитися ближче, як саме майстер чи митець да, робить той мазочок. Да. Обов'язково, якщо це ну, малювання фарбами, да, обов'язково показується палітра, як змішуються фарби. Да? От, тобто, ну, і знову ж таки, зупинили на паузу, да? Повернулися, подивилися. Треба збільшити, збільшили. От, тому це насправді дуже великий плюс. На початку академії ми організовували вебінари, да? Але ну, згодом відмовилися від них, тому що ну, тому що час, да, у нас багато відключень і не завжди люди можуть саме вчасно да, приєднатися. От, тому, до речі, ще дуже-дуже багато майстер-класів в нас є в аккаунті Instagram, да, які ми проводили ну, от, онлайн, да, в прямому ефірі, так як ось зараз ми з вами розмовляємо. От, зайти. Да, вони всі збережені, ну, якби в такий підрозділ, там, де Reels, да, і там можна полистати да, за всі роки, да, і також сісти і набивати руку. Да. От, чим ще чудово да, проведення прямих ефірів, тому що можна запитання задати, розумієте? От якийсь там момент не розумієш або щось хочеш дізнатися, і художник зразу ж вам відповідає. Да? От, і також ну, от, прямі ефіри, до речі, от, проводимо не тільки майстер-класи, ми проводимо в Інстаграмі, да, з цікавими людьми, да, і з письменниками, да, з юристом, наприклад. От у нас є неймовірно цінні ефіри про авторське право, тому що в кінці 2022 року наконець-то, да, вже прийняли закон про авторське право, і митці наразі більше ну, якби захищені. Да? От, і ти не будеш сидіти і читати весь той закон, да, і закон написаний зазвичай такою законною, сухою мовою, да, а юрист докладно дуже так розповів, такою якби простою мовою для нас. Дуже зрозуміло. От. Так, так. Також проводимо в академії в Інстаграмі аналізи робіт. От це, ну, це так ну, круто взагалі, тому що протягом аналізу да, ви бачите різні роботи. От, викладач дає свій фідбек щодо роботи, да, що поправити, що там, ну... Тобто готові роботи бере, так, і аналізує? Так, так, так. От в академію, коли ми анонсуємо да, аналіз робіт, от, в академію надсилають роботи. Ну, а вже ж, в першу чергу, наші студенти і всі, хто бажає, так, щоб провели аналіз роботи. От, і
Це дуже корисно. От я навіть бачу, да, що люди повертаються і дивляться, тому що кожен аналіз робіт це також така ступінька до навчання і розвитку. Так, ти Так. розумієш цінність роботи, якісь помилки можеш виправити. Це дуже цінно, коли людина з досвідом покаже, де потрібно підкоригувати, щоб цінність роботи виросла і в твоїх очах, і в очах інших. Так, так. От. І, до речі, ще от я хотіла б сказати, що з чого розпочала. Багато художників кажуть, що онлайн – то не навчання. От, дивіться, коли ти офлайн в майстерні сидиш, насправді поруч викладач, він там поставить тобі руку, але ти в майстерні сидиш і сам доходиш, як потрібно той мазочок зробити. Тому що зазвичай викладач не стоїть поруч і не малює. Розумієте? Да, а ти сам ото доходиш, як його робити. А тут викладач малює, і ви маєте змогу бачити послідовність. Оце насправді дуже цінно. І коли викладач бачить, що людина не так, скажімо, не знаю, тримає пензлик. От, наприклад, як в Петриківці, пензлик потрібно тримати перпендикулярно. Якщо ти його трішечки наклонив, то вже буде другий мазочок, розумієте? І викладач що робить? Сідає і записує відео, як це робити для студента. Розумієте? Тобто, оце я хотіла донести, що онлайн-навчання не завжди погано, друзі. Чудово. Тобто було бажання і мотивація. Насправді все є, правильно? Всі можливості є. Якщо людина відчуває, що вона до того готова, то є можливість зайти на платформу, обрати все, є зв'язок з викладачем. В принципі, тільки мотивація і бажання. Пані Світлано, ще анонс подій, я знаю, про автентичну Україну. Ви хотіли розповісти нашим? Так. Дуже хотіла розповісти. Ми вже проводили такого плану. Це автентична Україна. Це буде ряд челенджів з різних направлень, скажімо так. І це буде неділя малювання Петриківки, подорож Петриківської цибулинки, Петриківський дивосвіт. І ця подія буде, вона вже так називається «Автентична Україна». І ряд челенджів, саме челенджі, малювання кожен день. Ми за те, щоб малювання кожен день. І запрошую вас, буквально сьогодні вже ми будемо анонсувати. Слідкуйте за нашими новинами. В Інстаграмі, пані Світлано, так? Не тільки. Ми анонсуємо маємо багато платформ для анонсування. Це і Інстаграм, і Фейсбук, і Тікток, і Твіттер, і Ютуб. І також в академії є телеграм-канали, де ми анонсуємо ці події, або, можливо, там потрібен зворотній зв'язок. І дивіться, що дуже важливо, якщо є якесь запитання, або щось не виходить, ви можете написати нам в особисті повідомлення. Не знаю, щось там заплутались, забули той пароль входу. Ви можете в будь-який месенджер нам написати, і ми завжди поруч. Ми допоможемо, підкажемо, тобто багато є. Так? Так. І
Щодо телеграм-каналу, навіть є два канали, да, Open Art Academy – це загальний, да, ми анонсуємо всі події, які проходять в академії. Є також канал Петриківка з ОАА. От наразі ми його вже переназвемо, це буде народний розпис з Open Art Academy, і там будемо анонсувати, будемо і анонсуємо наразі от всі події, які проходять саме з народного розпису. Також там виставляються роботи, можна з ними познайомитися, доєднатися і подивитися ті роботи, які надавали на конкурс. От, також можна познайомитися, тому що, ви знаєте, інколи, от чому ми ходимо по музеям, да? Щоб надихнутися, щоб побачити, як творили видатні митці, да? От, і ми навчаємося в них. Також на першому курсі на художніх навчальних закладах є обов'язковою умовою копіювання, да, улюблених митців. Але це початковий етап, це завжди, напевно, так у всіх напрямках, не тільки в мистецтві, копіювати спочатку. Так. Але я просто, так як ми зараз говоримо про мистецтво, це просто не очевидно. Напевно, це не очевидно, тому що коли це очевидно для людини, яка вже проходить якийсь шлях на досягнення чогось, але для людини, яка ще тільки на певному етапі, то вона може не розуміти, що от одразу потрібно своє творити. І часто пишуть, от в мене не виходить якось так оригінально. Не вийде спочатку оригінально, тому що спочатку потрібно пройти етап копіювання, потім реферування і лише потім наступний етап, коли ти вже можеш створювати безпосередньо своє, так? Да, і це правда. Ви знаєте, я також, коли там навчалася, один з викладачів сказав дуже цікаву таку думку. Да, вона мені сподобалася, і я хочу з вами її також поділитися. Да, він казав, що митець, це як науковець. Науковець, який повинен знати і розумітися в геометрії, да? Тому що правильно передати перспективу, то дуже важливо. Повинен розумітися на архітектурі, да? Повинен розумітися на композиції, тому що якщо крутезна робота, але виконана не в правилах композиції, то вона не сприймається, не гармонійно. Так. От, скажіть, як ця людина називається, що розуміється на м'язах, на кістках? Ви маєте знати анатомію? Дякую, да. Потрібно, якщо ми малюємо портрет або людину, або тварину, потрібно знати також пропорції, потрібно розумітися, знати, що саме 8 голів поміщається в тулубі людини. Це такий середній, є менші люди, є більші люди, але в середньому 8 голів, такий момент. І це також потрібно розуміти. І митець, він повинен себе розвивати з різних боків, тому що завдяки цьому ми зможемо передати портрет, і коли людина там посміхається або засмучена, потрібно, ви не уявляєте, потрібно знати, які м'язи задіяні, коли людина плаче, наприклад. Для того, щоб передати емоцію, правдиво. Так. І це митці. Розумітися багато в чому, дійсно. Цікаво. Пані Світлано, можливо, ще щось маєте доповнити, але мені здається, ми вже так розповіли, ви вже так розповіли про платформу, що от сама, кожна людина, напевно, яка нас слухає, забіжить однозначно на платформу і захоче переглянути, які там цікаві курси, які викладачі, і що їй особисто захочеться повчитися, або просто, можливо, повчитися
Це звучить так, знаєте, по-шкільному. Отримати задоволення від процесу, створення чогось красивого для себе. Дізнатися новий досвід. Так, Да? Отримати новий досвід, скласти його в свою скриньку, да? Тому що саме головне, да, в нас в житті – це розвиток. Да? Коли ми не стоїмо на місці і розвиваємо себе, да? Це не є тягарем. Да? Ми не носимо це на плечах, ну, як тягар, навпаки. Да? Ми можемо там повернутися, взяти уявно, да, з цієї скриньки той досвід і зробити те, що нам потрібно. Тобто це перше. От, друге, це насправді, ну, арт-терапія. Та? Це не тільки малювання для того, щоб створити гарну мальовку чи картину. Да? Це є і арт-терапія також. От, і багато дуже моментів, тому що коли ти створюєш роботу і вона тобі подобається, ти задоволений, в тебе змінюється настрій, да? І це, ну, якби піднімає дух, я б так сказала. Да? От, але я ще хотіла все ж таки трішечки сказати про платформу, саме сказати, як заходити на платформу, да? От, щоб люди розумілися, тому що таке слово платформа, да, можливо, когось відлякує. Дивіться, ви заходите, набираєте openartacademy.com, да? Це сайт академії. Заходите на безкоштовні майстер-класи, наприклад, да? Просто доєднуєте, реєструєтеся на платформі, потрібно написати електронну адресу і створити логін, да? За яким ви будете надалі заходити в свій особистий кабінет студента. От. І вже в кабінеті, да, ви заходите, і там є відеоуроки, є віконце, де можна завантажити домашні завдання. Якщо це коштовна, да, подія, да, от, то обираєте. Це дуже важливо. От коли ви будете знайомитися з курсом чи з марафоном, да, зверніть увагу на програму курсу. Да, там є повний перелік майстер-класів, які є на цьому курсі, да? Ну, щоб ви розуміли, що саме, да? Чому саме вас будуть навчати на цьому курсі. І далі ще є такий момент, є тарифи. Да? Зазвичай завжди є 3 тарифи. Перший тариф – то самостійний, то людина, якщо до нього доєднується, вона собі набирає цей досвід, да? Малює, от, але там немає підтримки викладача. Да? От. Другий тариф, він називається преміум, і в кожному тарифі є опис, да? Скільки доступ, який доступ до курсу буде. Да? І от звертайте увагу на тарифи і на програму. От навіть коли є програма, да, от програма, і там можна поклацати, да, там, натиснути на ту кнопочку там, першого тарифу, другого тарифу, і ви будете бачити, як змінюється програма. Да? Тому що, наприклад, у VIP-тарифі там є зустріч з викладачем обов'язкова, ну, якщо вона прописана, да, в умовах, от, і обов'язково є додаткові майстер-класи, да, у VIP-тарифі. Тому от рекомендую вам звертати на це увагу. Ну і знову ж таки, якщо виникають якісь запитання, да, не бійтеся нам писати вночі, вдень, ну, в будь-який час. Зазвичай, ну, а вже ж вночі вам швиденько не нададуть відповідь, да? Але ну, ми стараємося відповідати і надавати, да, зворотній зв'язок. Так. І я ще хотіла сказати одну важливу річ. Академія кожного місяця, да,
навіть от наразі в нас створений безкоштовний майстер-клас за донат. Да? От, ми наразі збираємо кошти на... Не ми збираємо кошти, ми надсилаємо кошти в благодійний фонд. Да? І благодійний фонд наразі збирає кошти на, скажіть, квадрокоптер, да? Який зможе поранених забрати, прям поранених забрати і ну, там, з якихось важких місць, де складно це зробити. От, і ми завжди надсилаємо кошти в благодійний фонд. Да? Насправді, коли все це розпочалося, ми шукали, куди академія може надсилати, тому що благодійних фондів багато, ступінь довіри повинна бути. Ми хотіли розуміти, що саме ці кошти будуть направлені саме туди, куди потрібно. От, і в цьому фонді «Блага надія» є така з великим серцем жінка, яка допомагає нашим і військовим, і людям, яким потрібна допомога. От, і в мене з'явилася ступінь довіри до неї, тому що вона займається йогою. І в якийсь момент вона писала про карма-йогу. І в мене відгукнулося, якщо людина розуміється на карма-йозі, вона не зробить поганих дій. Тому що ми всі знаємо закон бумерангу. Якщо ми робимо щось добре, ми робимо це для себе. Якщо ми робимо щось погане, ми також робимо це для себе. От. І, хотілося мені сказати. І, будь ласка, наразі ми анонсуємо цей майстер-клас за донат. Це насправді чарівний майстер-клас. І ідея саме майстер-класу за донат виникла у майстрині Лілії Зоркіної. Ми спілкувалися, і вона каже, я хочу щось, майстер-клас надати, щоб допомогти, яким чином. Кажу, добре, супер, ми зробимо це все, і от запрошуємо вас, друзі, там неймовірна пташка, і ви, коли приєднаєтесь до того майстер-класу, ви отримаєте насолоду від малювання, і тим самим ви допоможете нашим захисникам, завдяки яким ми з вами зараз можемо розмовляти. Так, щиро дякую нашим хлопцям і дівчатам. Нехай здоровенькі всі повертаються. Дай Бог, щоб все було добре. Я вам дякую, пані Світлано. І я вам щиро дякую, Таїсія. Щиро дякую. І насправді... Клас. Насправді, друзі, якщо ви маєте якісь запитання, ми так про це не сказали, от ми ще там 2 секундочки чи там 3 побачимо, будемо, то можете писати, якщо не маєте наразі запитань, пишіть нам в особисті, і ми відповімо, вже заговорюсь. От, і я насправді хочу ще раз вас подякувати, Таїсія, і хочу наголосити і вам також побажати, не зупиняйтеся, тому що те, що ви почали робити, задля того, щоб себе відволікти, от це таке цікаве направлення пен-арт, малювання візерунків, вони неймовірні. Я спостерігаю за вами і з кожним днем є зріст. І маю надію, що якось можливо і ви надасте для академії, от можливо для челенджу, майстер-класи. Дякую. Насправді я свого часу колись потрапила, ви казали про те, що навчатись дорослим потрібно, так, що будь-який час для навчання – це прекрасний час.
на міжнародний форум, куди поз'їжджалися люди золотого віку, так як ми кажемо. І це був досвід, мова йшла про lifelong learning, тобто про навчання протягом усього життя. Люди, які в дорослому віці змінювали напрямок, професійний напрямок, які йшли навчатись тільки-тільки, тобто коли вони вже виходили на пенсію, так би мовити, так, пенсійного віку, і вони змінювали повністю свій світ, змінювали погляд на професію, погляд на життя, і це було таке захоплення в очах людей. І тоді якесь таке прийшло переусвідомлення, що дійсно нам не можна зупинятись, тому що коли ми зупиняємось і кажемо, ну, по суті, я своє зробив, в нас тоді втрачається інтерес до життя. Тому я теж з свого боку заохочую. Якщо в нас це життя є, колись мені сказали теж таке заохочення, що якщо ви живете на цьому житті, ви вже переможець. Я не кажу про якусь там зверхність і високу самооцінку, а про те, що ми народжуємось в період боротьби сперматозоїдів з яйцеклітиною, що б там не було, але це нормально, про яку ви казали. І ось психологиня каже, от як би там не було, ви перемогли, тому що не народився хтось інший, а народились ви. Якщо ви народились, то у вас є якесь завдання тут. Як мінімум завдання жити це життя так, щоб ти ним пишався. Знаєте, написи на футболках. Буду боротись до того часу, поки не почну пишатись тим, що я роблю, або самим собою, чи своїм життям. І оце така мотивація, можливо, з мого боку теж, не знаю. Якщо хтось шукає такої мотивації, то я дуже-дуже сильно заохочую людей, тому що нам повинно бути хоч трішечки цікаво, бо інакше з'являється апатія, депресія, і ми тоді опускаємо руки, і нам... Ну, для чого тоді це все? Так, так. Так, нам надсилають квіточки, щиро дякую вам. Да, і дуже приємно, друзі, що так багато сьогодні з нами. Ми щиро, правда, щиро раді вас бачити. І не бачу запитань, да? Немає запитань, так. Все подобається. Да. Поки що немає. Якщо запитання будуть, то будуть писати в приватні повідомлення наші глядачі. Ті, хто зараз... Добре, друзі. Так. І ще останнє. Да, дякуємо вам за те, що ви з нами. І пам'ятайте, да, Open Art Academia працює для вас. І насправді це єдина платформа на сьогоднішній день, яка має такий великий асортимент, да, і склад викладачів, чарівних викладачів. Які готові ділитися, так? Які готові ділитися, так. І дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей. Дякую, Тая. І вам дякую. Хай щастить. Так, до побачення. До побачення.